Новий опалювальний сезон. На скільки відсотків готова Хмельницька громада? Без селищ міського типу. Як вплине зміна статусу населеного пункту на життя місцевих жителів? Фосфор та варган. У Кам'янці-Подільському розпочався міжнародний кінофестиваль короткометражних фільмів «Бруківка». До 1 жовтня у Хмельницькій громаді планують вийти на 100% готовність до початку опалювального сезону і завершити усі підготовчі роботи. Про це Суспільному розповів директор «Хмельницьктеплокомуненерго» Володимир Скалій. За його словами, з 12 вересня розпочався фінішний етап підготовки тепломережі – заповнення системи водою. Зараз настає такий завершальний етап підготовки, заповнення систем, випробування обладнань. І таким чином, щоб на 1 жовтня 100% бути готовим до початку опалювального періоду. Ну а там будемо дивитись по погоді. Буде холодно, похолодаємо, будемо запускати. Готуємося, звичайно, на 1 жовтня, там вже, в принципі, готові. За словами Володимира Скалія, завдяки теплій осені минулорічний опалювальний сезон у Хмельницькій громаді розпочався 3 листопада. Житель Антонін Петро Фабенюк, працівник комунального підприємства, про новий закон, який передбачає зміну статусу СМТ на місто, селище чи село, каже, не чув. Антоніне, це має бути селище, це має бути село, чи це має бути місто? Як ви думаєте? Це є село і селище, і воно, ну, Антонін. Ви думаєте, треба змінювати його статус? Ні. Чого? Бо селище міського типу, якщо населення буде більше, як сьогодні є, то буде місто, ви розумієте, так буде правильно. За його словами, більшість жителів Антонін мешкають в приватних садибах та мають домашнє господарство, як він. Я маю корову, я маю там сьогодні присадну садибу, все маю. Антоніни – одне із 24 селищ міського типу на Хмельниччині, яке має змінити свій статус, бо за новим законом СМТ більше не буде. Будуть міста, селища і села, каже директор з науки і розвитку Українського інституту громадянського суспільства Анатолій Ткачук. Тепер такий продукт совєтської епохи, як селище міського типу, просто щезає. Його не буде. У мене були великі такі дебати з тими, які кричали: «Вау! Все, селища міського типу втратили, їх убили». Селища міського типу в Україні відносилися до міських поселень. Тепер вони будуть відноситися як селище до сільських поселень. За новим законом у місті має мешкати не менше 10 000 населення, у селищі – не менше 5 000, у селі – менше 5 000 жителів та садибна забудова. В Антонінах – 2300 жителів та є з десяток кілька поверхівок, решта – приватний сектор. В міжнародній практиці статус міста визначається щільністю населення на квадратний кілометр та централізованим водопостачанням і водовідведенням. В Європі є міста там на 200 людей. 200 людей, але має статус міста. Тому що вони, по-перше, давно були створені як місто цехів, люди ніколи не займалися там аграрним сектором, вони займалися там послугами, ковалі, там, я не знаю, ткачі. В них є вся інфраструктура міська, і тому це є місто. Антоніни з селища міського типу переходять в статус селища, каже голова Анатолій Оценюк. За його словами, ця реформа зараз не на часі. У нас селище, воно було спокон віків. І сьогодні, в такий час, зараз все це переробляти згідно тієї постанови, яка вона по кількістю населення, то я думаю, нам не на часі. Вони, люди, привикли, у нас 34 населених пункти. Центральна садиба – це Антоніни. І це колишній був взагалі район. За його словами, це лише додасть паперової роботи працівникам державних установ. Такий час є чим займатися, а це зараз переробляти це, оці документи, все це робити. Перше, і з кадрами в нас трошки голод, раз. Друге питання, що це буде така лишня заморока, біганина, і воно ще, я вважаю, що воно не на часі, і взагалі не знаю, чи воно взагалі потрібне на даний час. Та й каже, прорахувати в воєнний час, скільки точно людей мешкає в Антонінах, не так просто. Люди і до того мігрували на заробітки, а тепер тим більше. Ніхто не рахуватиме населення, каже Анатолій Ткачук. Він каже, реформу цю проведуть тихо і наразі вона ні на що не впливає. Ніякої реформи не відбулося взагалі. Це чисто технологічний закон, який визначає порядок вирішення питань адміністративно-територіального устрою. Відбудеться все як за умовчанням. Тобто всі міста залишаться містами, всі селища залишаться селищами, всі селища міського типу стануть селищами. Все. Із його слів, коли якась громада захоче змінити статус, то має почати відповідну до закону процедуру. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.
приємний, смачний. Сорт трудяга, який навіть після весняних пізніх заморозків, він все одно дає повторні пагони з гронами. Мало який сорт на таке здатний. Садівник Віталій Дем'янишин випробував в умовах міста Хмельницького понад 200 різних сортів винограду. В себе залишив з десяток, які, на його думку, найкраще проявили себе в умовах Хмельницького. Це сорт богатяновський. Він досить такий пізній для нашої зони. Були навіть роки, минулих два роки, коли він в нас і не дозрів, нормально він не набрав цукру. Ось, ну, в цьому році більше трошки сонечка тепла, то він вже майже добрий, ще побуде з тиждень-два і буде просто шикарний. Це столові сорта, вони мають крупну ягоду, крупну грону. Ось, вони потребують догляду, вони потребують певних операцій, які є, ну, обов'язкові просто. Садівник розповідає, які роботи необхідно виконувати, щоб збирати гарний врожай винограду столових сортів. Це осіння обрізка. Причому при обрізці, як правило, видаляється 80, а то й 90%. От все, що ви бачите, її краще виконувати якомога пізніше, десь в листопаді, коли вже повністю обпаде листя чи обмерзне. Ось. Друга робота, яка є обов'язкова те, щоб виноград можна було виростити, це літні формування, виламка зайвих пагонів в травні місяці і далі підв'язка. За словами Віталія Дем'янишина, виноград столових сортів потребує захисних обробок. На жаль, виноград дуже вражається хворобами, і вони здатні повністю знищити весь врожай винограду. Тобто, якщо ви збираєтесь вирощувати виноград і не хочете кропити, то можете навіть не збиратись вирощувати такий виноград. А це досить ранній сорт Лівія, теж він себе в наших умовах дуже гарно показує. В нього плюси, що він досить врожайний, ранній, не було такого року, щоб він у нас не дозрів. В кліматичних умовах Хмельницького, каже садівник, краще вирощувати такі сорти винограду. Надранні, ранні сорта і пробувати середньоранні. Більш пізні сорти, які називаються середніми, середньопізніми та пізніми, ну, дозрівають у нас дуже рідко. Сорт «Фурор» у кліматичних умовах Хмельницького дозріває пізно, розповідає Віталій. Ось зараз він ще в нас не дозрів. Цікава досить ягодка. Після обрізки воно все пригинається, лягає на землю. Ось тому і так виходить, що врожай формується от в цій нижній частині. Але це не значить, що врожаю менше. Просто він тут, в цій ділянці, сконцентрований, а там у нас листя, листовий апарат, який працює на користь ягоди. Кущу і сортом винограду «Талісман» 7 років. На ньому просто, як для такого віку, нагрузка феноменальна. Тут порядка 300 грон висить, і кожна з них, ну, по пів кіло будемо рахувати. Тобто, там, ну, ясно, що понад центнер винограда, це на 7-річному кущі, це багато. Це сорт трудяга. Загалом на 4 сотках своєї присадибної ділянки Віталій Дем'янишин вирощує понад 30 видів рослин різних сортів. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Багато риби. Пам-пам-пам-пам-пам. Три рази в день. 40 днів. У рибі багато фосфору. Короткометражний фільм «Фосфор» режисера Костянтина Лінартовича розпочинає покази 6-го міжнародного кінофестивалю «Бруківка» у Кам'янці-Подільському. В основі сюжету – історія військовослужбовця, який повертається з фронту на реабілітацію, говорить режисер. Я знаю, що реабілітація сьогодні мусить бути не тільки у воїнів. Сьогодні реабілітація мусить бути у всього суспільства. І це дуже важливо, тому що ми скоро побачимо… Ось буде закінчення війни, я все вірю, ну просто дуже сильно. І ми будемо бачити на вулицях покалічених хлопців, покалічених людей. І нам треба реабілітація, щоб ми, не дай Боже, не образили нікого. Режисер Олександр Яцько із Чернівців розповідає, цього року дебютує на Бруківці. Разом із командою на фестивалі представляють короткометражний фільм «Варган», заснований на реальних подіях. З життя головного героя. Його батьки наштовхували на те, щоб він був програмістом, щоб він став програмістом, щоб він програмував, але він цього не хотів і все ж він вернувся до свого покликання і він грав на дримбі.
На червоній доріжці кінофестивалю «Бруківка» в міському кінотеатрі до початку показу людно. Глядачі, як місцеві, так і приїжджі. Біля входу до кінозали організували збір на потреби Збройних сил. Харків'янка Ельміра говорить, їхала до Кам'янця спеціально на кінофестиваль, бо знає продюсера одного з фільмів. В цій залі зараз донати на ЗСУ, і такий дуже важкий для країни час, це дуже важливо, тому що наші бійці, вони зараз сидять в окопах, а ми з вами тут. Сьогодні я прийшла подивитися до автора, можна сказати, сценарію фільму «Фосфор», він мене запросив. Для тих, хто був не знайомий з українським кінематографом, з українськими режисерами, вони можуть дізнатися про них більше. Засновник та організатор «Бруківки» Андрій Заєць розповідає, цьогоріч на конкурсну та позаконкурсну програму представили 36 короткометражних фільмів, із яких 22 – українські. До 16 вересня покази «Бруківки» проходитимуть у Броварах, Києві та Одесі, а також у Польщі, Німеччині й Таїланді. 50% фільмів національної програми – про війну в Україні, каже Андрій Заєць. Це рефлексія на те, що відбувається, це документальні стрічки, це анімаційні стрічки, це незалежні роботи без бюджету, знятими різними авторами. Ну і деякі стрічки, які були зняті до повномасштабної війни. За його словами, під час показів кінофестивалю в Кам'янці-Подільському зібрали 12,5 тисяч гривень на потреби Збройних сил. Діана Колесник, Віктор Кривий, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Та симфонія українського композитора Станіслава Людкевича, що відкриє 85-й концертний сезон Хмельницької обласної філармонії, носить назву «Кавказ». На початку 20-го століття Станіслав Людкевич поставив на музику одноіменну поему Тараса Шевченка, розповідає головна хормейстерка ансамблю пісні й танцю «Козаки Поділля» Катерина Дробіт. Я навіть не знаю, чесно кажучи, чи він звучав у стінах нашої філармонії. Це дуже грандіозний твір, дуже складний твір. І цей твір безпосередньо, сама ця поема «Кавказ» безпосередньо пов'язана з теперішнім часом. І головний посил цього твору – борітися, поборити. Диригент симфонічного оркестру Тарас Мартинник розповідає, «Кавказ» на сцені Хмельницької обласної філармонії прозвучить у поєднанні музики і слова. Звучання оркестру симфонічного і двох хорових колективів – це Хмельницької філармонії хор «Козаків Поділля», а також професійний колектив, муніципальний академічний камерний хор під керівництвом Ігоря Цумура. Кантата «Симфонія Кавказ» відкриє концертний сезон філармонії, бо саме цей твір Кобзаря залишається для українців актуальним протягом багатьох років з моменту написання та найкраще відображає теперішні реалії російсько-української війни, говорить тимчасовий виконувач обов'язків директора Хмельницької обласної філармонії Тарас Малик. Словами «борітися, поборити» йшли будували українську державність у 18-му році наші пращури. Також з цими словами стояли люди на Майдані, ви всі знаєте, пам'ятаєте Сергія Нігояна. З тими словами визволяють зараз наші захисники Схід і Південь України, тому вони як ніколи близькі і актуальні. За його словами, концерт кантати симфонії «Кавказ» в обласній філармонії відбудеться 14 вересня о 18 годині. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт».
У студії для вас працює Юлія Пазенко.